От ми весь час маємо виходити з простої істини, що не йде. Оце важко, звичайно, зрозуміти, тому що ви знаєте, що до цієї війни у Путіна ще була репутація такого великого політика, комбінатора, Путін всіх переіграв, таке інше. А ми говоримо про одну дуже компетентну людину, яка абсолютно випадково у 2000 році стала президентом Російської Федерації, не тому, що була якимось видатним політиком, чи навіть не тому, що як там Володимир Зеленський роками була на телевізійному екрані і зробила собі репутацію там популярної людини в суспільстві. Ні, просто так. Ви ж пам'ятаєте, ну ви не пам'ятаєте, на щастя, але пам'ятають ті, хто знає там 2000 рік, як було питання «Who is Mr. Putin?» Хто це такий взагалі? Чого він президент Російської Федерації? Ніхто. Ніхто. І ніким не був. І від того, що людина там 22 роки сидить, в неї тільки голова поморочиться. Але компетентності і розуму там не збільшується. Більше того, ця людина починає себе оточувати ідіотами. Ми ж це бачили на Раді безпеки Російської Федерації. Що це все за губкампанія? Хто там взагалі компетентний? Найгірші з найгірших. Так от я вам просто скажу, от в мене є чітка відповідь, я можу вам пояснити, що відбувається на українських атомних електростанціях. У них був пункт плану. Ви знаєте, як плани першої п'ятирічки. У цьому плані окупації України, він великий, і там по багатьох напрямках є свої рішення. Так от у цьому плані є план, пов'язаний з атомною енергетикою, який говорить, що треба українські атомні електростанції перевести з Вестінгаус палива на твели, щоб вони були залежні від російської енергетики, від російського постачання. І вони їх окупують зараз однією метою. А якщо їм навіть не вдасться насадити маріонетковий уряд в Києві, вони будуть вимагати під час якихось там перемовин, які будуть, що якщо ви хочете, щоб ми звідти пішли з електростанції, то ми маємо постачати туди паливо для нашої безпеки, для безпеки Російської Федерації. Тому що ми вважаємо, що американське паливо, воно небезпечне, ви там будете збагачувати уран і робити ядерну бомбу. От якщо... Що підсаджує Україну вже тепер на атомну голку? Ну, вона, ми були на атомній голці до, вибачаюсь, минулого року. Ми тільки от зараз реально переводимо нашу енергетику на ядерне пальне з Сполучених Штатів. Ми були на цій ядерній голці, Марія, 3 десятиріччя поспіль. Вони просто хочуть, щоб все так і залишилось. І це частина їхнього плану окупації країни. І повторюю, це просто пункт, який там є. Я не маю значення, який він за номером. Я просто впевнений, що він там є. Коли колись оприлюднять плани, які вони складали, ну, плани Бліцкріга, так? Ви побачите, що я був правий. Я зараз не можу це довести. Та й не хочу це доводити, тому що я можу тільки вирухувати, розумієте? Я завжди кажу, Марія, що політика – це виключно математичні формули. Ось цього, що вони роблять, можна просто зворотнім шляхом вирухувати цей пункт плану. І все. Нічого там більше немає. Ніяких особливих, ну як би це сказати, секретів в тому, що вони там роблять, немає.